5 вересня близько вісімнадцятої години на перехресті вулиць Вінницької і Лупова сталася дорожня транспортна пригода. Жінка 1985 року народження, водійка автомобіля Фольксваген, зі слів очевидців і фахівців поліції, не надала переваги у русі автомобілю ваз 2109 за кермом якого знаходився чоловік 1984 року народження і тримав напрямок по головній дорозі по вулиці Вінницькій зі сторони дитячого світу. У результаті пригоди травм голови зазнали водій і його малолітня дитина, хлопчик 2015 року народження. Потерпілих лікарі швидкої за лічені хвилини госпіталізували до центральної міської лікарні.